Організація Об'єднаних Націй закликає міжнародних донорів активніше наповнювати фонд допомоги Україні. Йдеться передусім про фінансування гуманітарних потреб Донбасу. У фонді на це передбачено 162 мільйони доларів, проте зараз є лише третина суми. В ООН кажуть, чимало грошей необхідно для підготовки до зими, а також проєктів із розмінування, відновлення інфраструктури та екології.